Was eigentlich läuft in dem Land? Тому ми, як то кажуть, і хочемо зараз піти безпосередньо на Київ, розповісти людям, що тут відбувається в цій країні. Wieso müssen Leute noch nachts bei Kälte sitzen und das Getreide bewachen? Скільки ще ночі людям потрібно самотужки охороняти це зерно і вдень, і вночі? Weil die Polizei und die Staatsgewalt nichts machen tut. Коли поліція і прокуратура нічого не роблять. Musst du endlich mal aufhören, diese Ungerechtigkeit. Несправедливість потрібно припинити. Und damit gehen wir jetzt vorne und werden denen das vermitteln. От, тому з вашою допомогою ми сьогодні будемо доносити їм цей меседж. Das ist heute unsere Aufgabe. Це наше завдання на сьогоднішній день. Підтримуємо. Вірунте Штюцензі. Спасибо. Дякую. Дякую. Бігін вірнув. Будемо йти, так? Йдемо. Йдемо. Погнали. Let's go. На українській розмовляю. Ви підтримуєте. Ваша людина, ви підтримуєте. Я думаю, що розумієте. Я теж розумію. Ми підтримуємо через те, що дуже. Селяни, які не згодні з тим, що рейдери забирають шпірте зерно, разом з поліцією вийшли пішою дорогою до офісу президента. Ось тут плакати зараз будемо відразу брати коментарі. Люди не згодні з тим, що забирають їх зерно, люди не згодні з тим, що в них є поліція, тому що вони вже тільки фактично. Сьогодні тому, що
ты передо мной. А, ну добре. Селяни цього села, які йдуть ходою до президента на Банковську і до МВД. Причина дуже проста. Рейдерське захоплення, про яке ми вже повідомляли президентом Зобову, це німецький фермер, який вклав багато інвестицій в цей проєкт сільського господарства, вирощував свою пшеницю, тобто як свою? Це пайовики. Селяни дали йому свої паї і делегували вирощувати пшеницю на цих землях, на цих паях. От. Тепер, коли це все вже збирали урожай, з'явилися рейдери, які захопили цей врожай. Почали претендувати на територію, на підприємство, яке називається Озерна Агро. Це підприємство цього пана Вартольда. І вони стали красти це зерно. Спочатку це з липня все відбувалося. Спочатку вони крали за допомогою тітушок, які були, їх дуже було багато, і ми це сповіщали вам, розповідали вам про це. Були прямі ефіри і було на цю тему. Останній раз це було десь в листопаді, люди кажуть, що з 18 листопада, а нас так. З 18 листопада тут з'явились знову рейдери і хотіли вкрасти дві фури машини, дві фури зерна. Вони вже загрузили, але люди побачили цього села і почали, не дали їм виїхати, заблокували. Тоді приїхали багато поліції. Що це за поліція? Був великий знак запитання. Оця поліція була дуже дивна, я розкажу трохи пізніше. Отже, люди заблокували ці фури і не давали виїхати. Тоді ці нібито поліцейські почали їх відштовхувати і бити. Вони приїхали, це навіть спецзагін якийсь був, бо вони приїхали з щитами, з кийками. Одного, здається, Василь Іванович його звали, електрика місцевого, йому було під 60 років, може 60 років. Його кинули на землю, він впав і від побиття йому зламали ребро взагалі. От. І потім він втратив свідомість. От, і все закінчилося, звичайно, лікарнею. Паралельно там був ще один хлопець, його звали Саня, прізвище Гречко. Цей Саня був теж, охороняв, не давав зерно, його теж побили. І якщо ви подивитесь наш фільм, там є в фільмі в цьому побої. Це зробила поліція. А найцікавіше було трохи пізніше. Це у часі це з 18 листопада до 20, здається, 1 чи 2 листопада. Значить, з'ясувалося, що поліція ця має фальшиві документи, бо вони неправильно оформлені, там нема підпису начальника, який мусить видавати ці посвідчення поліцейські. Тобто, хто вони і звідки, невідомо. Вони казали, що вони з Броварів приїхали, ніби там є такий полк спецпризначення.
і з'ясувалося, що це все Фількіна грамота, тому що поліція почала тікати, ну, вночі, розбирати і переміщати трактори, яким перегороджувалася дорога, і тікати. От нас питається, чого вони тікали, ці поліцейські, ці поліціянти. Якщо все правильно, якщо вони робили по закону, чому вони тікали? Ну, а тікали вони, звісно, чого. Тому що вони якісь найманці, це не є справжні поліцейські. Такий вивод напрошується сам собою. От. І вони просто за бабло приїхали бити людей і працювали з рейдерами, щоб вивезти це зерно. От такі у нас поліцейські. Там були і поліцейські з Білої церкви, звичайні поліцейські, нормальні. І були ці поліцейські, як би сказати, тітушки або найманці краще. Вони були при зброї, що найцікавіше. Тобто в нас ми можемо зробити такий висновок, що у нас працюють якісь парамілітарні загони поліції. Вони приховані. Хто їх зробив? Я думаю, що зробила попередня влада, попереднє керівництво. Я маю на увазі Авакова, тому що цей, який зараз прийшов, він ще не міг цього зробити. Не було часу. От така історія. І тепер люди, вони дуже, як сказати, вони борються за свої права, вони вирішили піти до... Бо їх ніхто не чує. Лежить дуже багато справ в судах, які не розслідуються. Вони не розслідуються вже багато місяців. От. І от, якщо справи не розслідуються, то їх хтось тримає, на якихось засадах, на якихось нібито законах їх тримають, не дають їм розвиватись з якоїсь причини. Тобто ми можемо зробити другий висновок, що хтось кришує цих рейдерів, кришує на вищому рівні і не дає розвиватися, не дає тому, щоб були справжні суди над цією всією історією. Я згадав ось що, найцікавіше. Буквально вчора, мені здається, вже посольство Німеччини, Федеративної Республіки Германії, зробило таку заяву, що воно дуже занепокоєно. Вони дуже занепокоєні цією ситуацією і звертаються до керівництва країни і також компетентних органів, щоб вони розібралися з цією ситуацією. Ну, це вкратце все. І це люди йдуть туди, щоб сказати своє тверде слово. Сказати, як це? Щоб влада звернула на це увагу. Бо це вже непристойно просто для цього світу, особливо для світу, який намагається допомагати Україні і посилає чи делегує своїх інвесторів, щоб вони розвивали і українське село, і також соціальну сферу. Ну от, так вкратце. В то время, як Зеленський заявляє о том, що он приглашает инвесторов, так. И инвесторы приходят, но видят нашу всю ситуацию, они уходят. Так что же тогда делается властью, особенно с самого верха, с самим Зеленским, для того, чтобы правоохранительная система защищала людей и инвесторов? Ничего. Даже наоборот. Мало того, я буквально вчора вночі передивлявся деякі матеріали і знайшов, що другий німецький інвестор, я зараз перепрошую, не пам'ятаю ім'я, але в нього така ж ситуація. Мало того, там навіть в цій історії, в його рейдерській історії, задіяний той же Біляєв, адвокат Біляєв, рейдер, фігурант з рейдерів Бертольда, він у цього другого колеги Бертольда, німця, теж задіяний.
Розумієте, як цікаво все відбувається? Тобто це корупція дуже найвищого рівня. Як тільки вони побачили, я маю на увазі верхушка, як вони тільки побачили, що справа німецьких фермерів, вона розвивається, вона вносить доходи, то вони просто, сказати, не хочеться матюкатися, то що з ними зробили. Оце така заздрість велика, розумієте? І вони вирішили відтяпати, забрати це все собі. Так, я думаю, це моє власне переконання. Мої переконання. Бо я став вивчати цю історію, і я бачу, що так вона є. Так, ми вийшли на трасу, повертаємо на праворуч чи ліворуч? Сюди. На Київ. Праворуч? На Київ, сюди, так. Да. Так, серед очі стоять. І кажуть,
Так що, оце слабо буде вирішувати, говорю, наші проблеми за нашу землю, за наше зерно. От. Він сказав, що ні. Тепер, якщо, подивіться, кажу, що получається, іменно тоді оце почалося, коли і почалося все. Тепер він каже, що у кінці травня місяця там треба було якусь документацію переоформити, а этот Діляєв, перший його юрист, він фабрикував і вийшло, що на його, на Бертольда, бившу жінку, оце все переоформило. А вона відкрила вже свою фірму, яке співає. Так, треба доганяти. У мене серце болить, тому що я там, ми з дитинства в цьому селі працювали. Хоч у мене покійний чоловік військовий був, але після смерті матки в 11-му році я вернулася в село. І так як мене всі знали, то і. Як кажуть, хліб є хліб, оце в мене все, що серце були, що він підкритий небо і рейдерський заклад оце. А другі навіть не знають, де росте хліб, та кажуть до мене, це ж, мол, не земля, а зерно. А зерно на чому, кажу, росте? На нашій землі, говорю. Ви можете, кажу, обійдеться, стоять дивляться. Ну, в общем, всі стояли. Я з усіма перемови вела, я от вам розказувала, що з однієї, а потім Діляєв і каже. В общем, не по суті. Мол, він на аліменти не платить, да, то наше. А я кажу, ні, не відходьте від теми. Давайте по суті. І почав там Біліберду таку говорить на другий день. Уже ввечері я підходжу до нього, а він каже, заключіть зі мною договір, мол, тоді я буду з вами розмовляти. Ну я ж того говорю не під захист, наче з вами договір повинна заключати. Потім я став з ним стояв це один. Та я, отож, як я вже вам говорю, на 49 літ в аренду ету взяв. Я говорю, документально підтверджені. Це не касається, слова нікуди не приклеїться. А що він казав? Людина, кажуть, от і все. Вийдіть до народу і роз'ясніть, чому ви рейдерським закладом. І машини їхали не по центральному, де ми стояли, не тут, де віси, а в об'єкт. В общем, як ви бачили, як і вся із броварів, з особи одєм, як вони тікали. То мені син дзвонить, дивиться та каже, що там було, що вони тікають, і плуги потягують. А журналісти кажуть, у вас запрягають плуга на поле. В общем, якби було законно, ніхто б не тікав. І цей же Діляєв тікає, з ним цей же художник, теж, який не назвався, теж тікав. Гель узяв, їхав, там ставок ото внизу в нас. Він туди, потім на трасу, щоб виїхати. Кажу, а я що, кажу, вам казала? Він підійшов до поліції, а потім до машини йде, а я тут, як тут. Говорю, а я вам що казала? Давайте сядемо за стіл переговорів, вийдіть ви до людей. І будемо вирішувати, говорю, якщо ви не хочете. Ні, ні. Одне слово ні, тільки мені було чути. Скажіть мені ще ось, що я вас хочу питати. Оце ви зараз іде ваш на Банкову, так? Да? Так. Да. Якось дійдемо чи доїдемо до цю Банкову. Ви сподіваєтесь, що там вирішиться щось? Ви знаєте? Да, чесно. Чесно, так як я послухала вчора Зеленського, нашого президента, то сподівання у мене на 30%, якщо наші депутати вийдуть, так як Бабенко, от виходив до лікарів онкодиспансера, і от воювали ж вони онкодиспансера. А тут треба, щоб сообща всі разом.
Ясно. Ой, вже спина мокра, отак ходить. Дякую. А ми у свої часи, як ото Андропов був, та боялися опоздати. Голодьот такий. Боже, я з Архангельська приїхала. Садіка немає, ну тут батьків дуже син. Немає так мішок. Всем добрый день. Предысторию этой ситуации вам подробно рассказали. Есть много прямых эфиров. Также сняты фильмы о этой ситуации. Кому интересно, информация доступна. Большое количество информации. Это не сегодня случилось, это история очень давняя, поэтому кто хочет ознакомиться, есть на наших ресурсах эта информация. Вот. Но я хочу сейчас затронуть другой вопрос, аспект. Люди бросили свои сегодня дела, работу, дом, семью. И в такую погоду дождливую идут на Банковую. Только что женщина сказала, что у нее доверие, что вопрос решится, услышат и решат вопрос на Банковой 30%. Можно, конечно, в это верить. Можно надеяться, можно ожидать. Но я скажу со своей точки зрения, так как бабушка живет в селе, и она сталкивается в данном случае проблемой рейдерского захвата ее земли. А наши журналисты сталкиваются с многими проблемами такого характера и не только такого характера. И в судах, в прокуратурах, в других кабинетах, в правоохранительных органах мы видим все наяву, как оно реально решается. Также мы наблюдаем, как у других людей это происходит, как освещают коллеги наши подобные ситуации. Так вот, у меня насчет бабушкиных 30%, я бы сказал, 0,1, но это не точная цифра, скажем так, 0,3%. То есть я сомневаюсь, что наши чиновники, которые за 30 лет разворовали, уничтожили производство, сельское хозяйство, экономику и когда мы праздновали 30-летие независимости, так вот у нас уже 30 лет мы независимы от заводов, от фабрик,
уничтожена космическая, авиа, кораблестроение, ну буквально все уничтожено. Сельское хозяйство, здравоохранение уничтожается, образование. Так что, конечно, всех поздравляю с прошедшим праздником независимости. Только всегда у меня становится вопрос, я его задаю. Независимый от чего? От всего вышеперечисленного? Да, согласен, мы независимы. Сейчас уже и от земли независимы. В этом случае я всегда говорю, народ достоин того, что с ним происходит, и тех чиновников, которым они позволили собою править, слово не подходит. Потому что слово «правь». А вот творить беспредел, бандитизм, это самое оно. Одним словом, смуту. Наши чиновники творят смуту. Потому что люди, лишенные всего, что обеспечивает их достойный уровень, они сидят и празднуют праздники. А нам этих праздников уже понапридумывали целую кучу. И наших, и не наших. Поэтому, конечно, да. И вот очередные люди, которых обворовывают, правоохранительная система не защищает. Идут с надеждой, что их услышат на Банковой и решат их вопрос, решат их проблему, беду, остановят бандитов, наведут законное право пользоваться своей землей, приведут к порядку, наведут лад, как хотите. А не беспредел, который сейчас происходит. Беспредел, который выгнал людей защищать своими силами свою землю. Так что можно сказать всем большое спасибо. И я сейчас говорю не о чиновниках, а о простых людях. Пока вы решаете свои личные вопросы, а это... заработать кусок хлеба. И решить там свои, короче, хлеба и зрелищ. Вам улучшают, согласно третьей статье Конституции, улучшают образ жизни. Посмотрите, каким образом. Сегодня эти люди идут защищать свою землю. Завтра... на их месте можете оказаться вы. И не думайте, что кого-то коснулось, а вас обойдет. Если анализировать ситуацию, то рано или поздно она коснется каждого. Будет ли потом, когда она коснется каждого, возможность восстановиться? Вопрос риторический. Правоохранительные органы требуют
от мирных людей, которые защищают свои права и достоинства, уровень жизни, действовать в рамках закона. При этом своими бездействиями, бездействием, умышленным, неумышленным, это надо апеллировать фактами, но так или иначе, хоть в лоб, хоть по лбу, они пособничают преступникам, захватчикам, рейдерам, бандитам, как ни назови, суть остается прежней, неизменной. И на все, что способна наша правоохранительная система, так вот это вот сопровождать. Еще они такую службу придумали. Полиция диалога. Которых я называю просто сектанты. Они втягивают людей, которые хотят отстоять свои права. Они их втягивают в беседы и склоняют к повиновению. Поэтому я их и называю сектанты, адепты преступления своих коллег. Они их покрывают, выгораживают и призывают народ склонить голову и подчиняться законам, которые сами же не соблюдают. Вот такой вот у нас получается сегодня прямой эфир. Я скажу, от ситуація, яка зараз... Я прямо в ефірі. Добре, тільки не треба на мене наводити, хай буде. Я зрозумів. Добре, я можу з декатом. Ситуація, яка зараз ми спостерігаємо, вона мені нагадує часи Леніна. Пам'ятаєте, продрозв'язку, продналог, розкуркулювання. Тобто це було заявлено, так би, як би мовити, все правильно, да? Тобто законно. Отак сьогодні з рейдерством. Це законно, вони приймають на віру в судах, що це законно все. Бачите, бумажки, якісь бумажки, якісь закарлючки поставили, ліпові печатки. І вони вважають, що це все законно. Суд приймає. Всі розуміють, я маю на увазі, правоохоронці, поліцаї, прокуратура розуміє, що це все фальшиве. Це розуміють суди, що це все фальшиве. Але ніхто нічого не робить для того, щоб це вивести на чисту воду, як це повинно бути. Ну так, Володимир Ілліч Ленін. Град награбленою. Оце такий лозунг зараз ми маємо. Тут суди бездіють, правоохоронці бездіють. Ну, дивись, ні, там ще цікаве, що я так згадав. Якби, наприклад, якийсь був кодекс, кримінальний кодекс, він, здається, називався «Уложення закону» або якось так, при царі, так? Прийшов Ленін, зробили революцію. І ці похиліли всі закони. От. Тобто, якби ми оцінили Леніна і всіх більшовиків, що вони робили на той час, і оцю, і це уложення царське, там знайшлося дуже багато статей,
І Леніна посадили навіть на каторгу, справили разом з його більшовиками. Але тітушки, ленінські тітушки не дали цього зробити. Просто-напросто. Ситуація вона відрізняється в часі, в якихось нюансах, але взагалі те ж саме відбувається. Те ж саме. Там нехтували законами і тут нехтують законами. В результаті ми маємо голодомор, в результаті ми маємо розкулачення, масу переселення людей, у них повідбирали майно. Це одне те ж саме. Ми можемо тільки зробити якусь поправочку, такий підвести. Типа совковість, совковість, да, це все. Трошки нам в сторону треба сюди, за цю лінію зайти. От за цю лінію. Вам теж. Тобто, ми можемо говорити про совковість. Це люди, я маю на увазі рейдери, вони діють ще як совкові громадяни, з совковим мисленням. Бо, наприклад, у німців я дещо вивчав, у них нема рейдерства. У них було десь 45-му, 45-го по якійсь там. Тоді вже якось поняття. Чуть не 85-го року було всього три таких ситуації з рейдерством. І які не називались тим, що у нас оце крадіжками, які ми бачимо. А це було поглиблення однієї фірми другою. Тобто більш великі фірми забирали собі малі фірми. Оце в Німеччині було лише три такі випадки. І до крадіжок не мало ніякого відношення. Ну як? Це було зовсім інше. Оце називалось рейдерством. Те, що у нас відбувається, це не є рейдерство взагалі. Це придумали цю назву для того, щоб не називати крадіжку крадіжкою. Вор злодії, злодіїв злодіями називати. Якщо дозволиш. Да, будь ласка. Я думаю, що це дуже риторичний і філософський вопрос. Как говорится, смотря с какой правды становиться. Я скажу так, что разница была объективная, и она была очень очевидная. Грабили, раскулачивали зажиточных. Сейчас грабят бедных. Разница, ну, богатого ты не ограбишь, потому что у него... У богатого защита есть везде, во всех чиновничьих, в правоохранительной системе, в судебной системе. Они везде свой своего не укусит, поэтому нельзя сравнивать в прямом смысле слова. Нужно говорить четко, что грабят, это однозначно. А еще что я хочу сказать. Был такой хороший анекдот, старый бородатый анекдот, когда панночка просыпается от шума за окном, выходит в комнату, зовет нянечка, что там на улице происходит? Она говорит, сейчас я пойду узнаю, выходит, возвращается, говорит, ой, там народ собрался, а чего народ требует? А народ требует, чтобы не было богатых. Она говорит, странно, а мой папенька боролся всю жизнь, чтобы не было бедных. Так вот, это все с точки зрения, с чьей стороны мы будем рассматривать, с какой позиции мы будем рассматривать вопрос грабежа. Кто грабит, с какой целью грабит, кого грабит, кто у нас является грабителями. И конечный результат. За 30 лет мы получили уникальный результат. Это независимость от всего, что у нас было. Поэтому, если сравнивать даже послереволюционные, да, 30 лет тоже были свои моменты, но результат конечный какой? Мы получили заводы, фабрики, получили бесплатное образование, здравоохранение. Сейчас мы это можем получить, но все за очень большие деньги. Пойди сегодня закончи
этот самый, любое заведение высшей школы. Хотя уже даже если вспомним, то Яценюк предлагал с 8 класса или с 9, не помню, делать платное образование. Поэтому я не знаю, с какой точки зрения нужно смотреть на тот или иной. Ну, вернее, я смотрю с определенной точки зрения, она у меня есть. Но кому, кому какая удобная точка зрения, тот с такой точки зрения смотрит. Я зрозумів, що ти кажеш. Так, можу, я не буду тут сперечатися, що ситуація з Леніном грав награблена і ситуація, яка сьогодні, що вони вроді би грабили відрізняються, але вони знають, чому сьогодні, чому я і приводив, тому що і там порушуються закони. Согласен. Якби закони не порушувалися, то не було б тієї клятої революції, не було б того клятого голодомору і так далі. Бо цепочка вона ж причинна. Опять надо вспоминати, які закони ламали царські. Дальше. Ні, то ми будемо заглиблюватися. Да, ну це да, це деталі. Треба мати під рукою тексти. Это я же говорю, это все философские вопросы. Стосується, що ми загубили медицину, ми загубили якісь надбання, включаючи зруйновані заводи, фабрики і приміщення, незрозуміло для чого. Для того, щоб викупити потім. Потім розпилити. Потім будувати знову. Якщо б государство, да, передавало в частні руки предпринимателям, да, свої там заводи, фабрики, і вони з допомогою нових технологій, ці заводи і фабрики становились більш рентабельними, да, производственными і так далі, тут тенденція одна. Ну да. Но ми видим, що за 30 лет всі фабрики, заводи, що було? Было сначала приватизировано, а потом распилено. Какая тенденция? Очевидная. Поэтому сравнивать то время и это, когда в то время строились заводы и фабрики массово, то как-то тут уже логика отступает. И сравнение, я думаю, неуместно. Ну, сравнение того, что те грабители, после того, как они всех разграбили, что они сделали? Построили заводы и фабрики? Не знаю. Откуда у нас заводы и фабрики? Кто их строил? С какой целью? И с какой целью сейчас заводы и фабрики уничтожаются? То есть берем начало и конец. Уничтожаются, строй разрушен, потом этот строй... Строятся заводы, фабрики. Заводы, фабрики не разрушались. Ну, грабились. Они их получали... Доходы грабились, да. И присваивалось государству... Собственность присваивалась государству. С какой целью? Не для того, чтобы порезать заводы, а для того, чтобы запустить производство. А сейчас у нас присваиваются, то же самое происходит. Присваиваются заводы, фабрики, но там, уничтожаются. Там есть еще один очень... Просто запустить производство, запустить иноземное производство, запустить инвесторов, потому что в то время строили, мы забыли, и нам кажется, ну, мы это... строили, это не проезд, построен наш. Не, подожди, ну она, а мы что, народ сидел дома на лавочках? Извини, нужно было очень много технологий. Это ж не просто так. Да я понимаю. Ну мы же начинаем в белизмы, в детали. Но по сути, завод либо строится и он производит продукцию, либо он пилится. Все же очевидно. А уже детали, уже начинают, это мелизмы. Да, была политика индустриализации, коллективизации. Да. То, что страдали люди, это ладно. Это за скобками. Да, я же говорю, мелизмы, да, были моменты, было все не просто, но результат, цель какая была?
А у нас сейчас цель какая? Ну, наш мы новый мир, цель была, мы наш мы новый мир построили. Ой, как там? Чёрт. Я уже тоже не помню. До основания, разрушим до основания, а затем мы наш мы новый мир построим. Вот сейчас мы идем. Так, я, наверное, вот сейчас мы строго. Прямой эфир буду заканчивать, потому что у меня уже руки отваливаются. Давай, извиняйся. Все, ребята, мы тут пофилософствовали. Возле этого банкового. Да, да, потому что уже руки отваливаются на ходу все это делать. Когда продолжается, мы выйдем в эфир, когда будут какие-то происходить события, либо уже с центра.